І ще маємо трагічну новину. Після майже 11 місяців боротьби за життя померла пресофіцерка обласного управління ДСНС Євгенія Дудка. Про це повідомив її чоловік. Нагадаємо, 10 квітня 2022 року рашисти атакували аеропорт Дніпра. На місці працювали рятувальники, в тому числі і Євгенія. І саме в цей момент окупанти ще раз вдарили по литовищу. Її рятували спочатку в Україні, потім жінку доправили до клініки у Німеччині, де вона лікувалась понад півроку. У лютому вона повернулась в Україну. Світла пам'ять.